Вогонь палає і дарує нам тепло. Це велике вогнище багаття, біля якого зібралися всі друзі. Тут лунають цікаві історії, спогади про минуле, спів під гітару. Удома вогонь балахкотить у каміні. Холодного зимового дня так приємно усією родиною погрітися біля такого вогнища. На дворі хуртовина, вітер свище, а тут тепло і затишно. Крихітні вогники-свічечки творять маленьке свято. Якщо свічка стоїть у вікні, значить тут на когось чекають. Для когось палає цей маячок у пітьмі. Ці вогники і гарні, і привабливі. Але найкращий вогонь – вогонь люблячого серця, коли мама зігріває нас своєю любов'ю, своїм душевним теплом.